худнути до весни, до літа, до дня народження. Скільки разів ви ставили собі таке завдання? За статистикою, кожна третя жінка у Європі сиділа або сидить на дієтах, аби скинути вагу. Але проблема в тому, що це неефективно. Дієти для схуднення не діють. Про це однозначно говорять фахівці ВООЗ та провідні асоціації дієтологів. Більше того, медики переконані, переважному числу жінок, які худнуть, цього взагалі не треба робити. Але існує ціла індустрія тих, кому вигідно, аби ми ненавиділи своє тіло. Ема Антонюк докладніше. Це акторка, яка схудла на 30 кілограмів 5 років тому і повернула всі 30 до останнього грама назад. Це в жодному разі не була моя головна мета. От я схудну і буду отака от назавжди. Це сімейна лікарка. Вона не вірить у дієвість дієт для схуднення. Вага повертається, тому що це нормальний природний процес для нашого організму. І запаси жирової тканини, вони потрібні нашому організму. Це кожна третя за статистикою жінка, яка не задоволена своїм тілом. Як же мені похудіти? Привіт, я Амадор Лопес. А це автор марафонів для схуднення і шоумен, хореограф і певець. У такій компанії ми з'ясуємо, чому фахівці Всесвітньої організації охорони здоров'я відкрито називають детокси, дієти для схуднення та фітнес-марафони недієвими. І попри це, світова індустрія зі схуднення щороку збагачується на мільярди доларів. Нещасливій людині можна ж більше всякого продати. Зробити людину нещасливою, на думку Олесі, найпростіше, нав'язавши їй сором. Повні люди, що вони ліниві, неповороткі. Хто лінивий? Я лінива, яка по 12 годин на знімальному майданчику. Я, наприклад, не жиру, як ненормальна. От, і коли починають розказувати, що для того, щоб бути худою, стрункою, треба просто менше жрати, це ж брехня. Це неправда. Іноді треба сходити до лікаря, а іноді просто треба себе прийняти, от і все. Замість піти до лікаря і прийняти себе, жінки масово йдуть у інстаграм-марафони. Сейчас марафони дуже популярні, тому вони абсолютно для всіх. Скільки у вас в марафоні було чоловіків, а скільки жінок? Ну, в основному були більше дівчатки. Амадор Лопес, як і переважна більшість сучасних продавців марафонів, відмовляється від слова «дієта», натомість каже «здорове харчування». Это марафон здоровья. Я говорю, что вы в прекрасной форме, то в том числе, но нет предела совершенства. Але якщо під здоровим харчуванням вам урізають калорії на визначений час з метою схуднення, це і є дієта, кажуть медики. Вот самое важное, самая проблема сона для девочки это, конечно, вот и вот попа, и вот здесь. Позбувшись живота, жінка з реклами його марафону отримує квіти та сердечка від чоловіка. Як ми називаємо, спасательний круг. У нас завжди все відкладається тут. Сімейна лікарка Дарина Дмитрієвська каже, знежирені животики дорослих жінок – це вельми рідкісна і не завжди здорова тілобудова. Тому що цей жир, він виробляє естрогени, жіночі гормони, які в тому числі допомагають зберігати здоров'я і репродуктивне, взагалі гінекологічне. Якщо ж вага справді зайва, тренування та відмова від калорійних продуктів часто не є порятунком, бо проблема може критися не в способі життя, а в гормонах чи хронічних хворобах. Потрібно звернутися до лікаря. В першу чергу це може бути сімейний лікар, це може бути ендокринолог. І вже лікарі будуть конкретно призначати аналізи. Але не кожна складка на жіночому тілі – це зайва вага, каже Олеся Жураківська. Тож я красива жінка. Я все життя живу з цим усвідомленням. І просять уявити, скільки галузей збанкрутують, якщо завтра жінки прокинуться і вирішать, що їм справді подобаються їхні тіла. І мені дивно, що жінки, дивлячись на себе в дзеркалі, не розуміють і не усвідомлюють, що краса світу в різноманітності, в тому, що ми всі різні. Ема Антонюк, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна», СТБ.